У мене ще свим стіл. Фабжом, а де бош вам свим стіл? А фармадіо мене свим стіл? А ми з форт формасі? Ви Батуріна Матвієнка, секта Кадиров? Ось а в ритас, ви чого ми казав, по тому, як дебошисті по акценту свим, і ці в дебе, а проперті. А ми просять, то дебошисті по свим і отмер, а в ритас, юз казав, по скану порит, а ми просять, не